Поліція Конотопа встановлює шахраїв, які ошукали місцеву мешканку. Довірлива жінка хотіла отримати матеріальну допомогу від держави. Я гортала вайбер і висвітилася реклама з значком «Дія, допомога». Я стало цікаво і перейшла по цій ссылці, мене переслало в телеграм-канал. Телеграм-канал, там був такий значок «Дія», як обично в нас, як звичайно в нас в телефоні. І відкрилося повідомлення з назвою, там було написано, що всі українці у зв'язку з воєн можуть отримати 9,5 тисячі, і були посилання з Приватбанком, Ощадбанком, і ще з якимось банком, я не пам'ятаю. Я нажала, у мене картка Ощадбанку. На Ощадбанку мене перевело по посиланню, там треба було ввести номер телефона і номер картки. Тоді відкрилося поле, де треба було ввести 4 цифри. Мені на номер телефона подзвонили і сказали 4 цифри. Я ввела 4 цифри і тут почалося. Мене з рахунку списало всі гроші. Замість бажаної допомоги від держави у 9,5 тисяч жінка втратила більше 40 тисяч гривень власних заощаджень. За даним фактом, у поліції відкрили кримінальне провадження. Шановні громадяни, аби не стати жертвою шахраїв, ніколи і нікому не називайте свої конфіденційні дані. Працівники банків ніколи не запитують пін-код, CVV-код, термін дії карти та коди з SMS-повідомлень. Якщо ж у вас хочуть дізнатися цю інформацію, це шахраї. Будь-які питання з банківськими рахунками вирішуйте безпосередньо у відділеннях. Якщо в соціальних мережах чи месенджерах ви натрапили на оголошення про надання матеріальної допомоги від держави, так звана «Є-допомога», не переходьте за посиланням, а тим паче не вводьте свої конфіденційні дані. Довіряйте лише офіційним джерелам. Поліція вживає всіх необхідних заходів, аби встановити аферистів. Досудове розслідування триває.